Професіональна футбольна ліга представляє матч 16-го туру Чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ сезону 2024-2025 років у групі Б, в якому сьогодні зійдуться футбольний клуб «Вікторія Суми» та «Металіст 1925». Команда «Металіст 1925», футболки чорні. У воротах номер 30-й Данило Варакута, номер 2-й Дмитро Капінос. 32-й Максим Імреков, він капітан команди. 74-й Ігор Снурніцин, 3-й Василь Кравець, Київська область, і спостерігач арбітражу Сергій Соботюк, місто Житомир. Ну, зараз біля воріт вже Вікторії була небезпека, коли грали через 3 дні на 4-й, через там майже 2 на 3-й, тось мало часу було на відновлення. І ух, зараз яка атака «Металіст 1925», але немає забитого м'яча, адже у 2008 році в команді «Княжа 2» щасливе. Ну, а потім, звісно, що найкращі роки пройшли у складі команди ПФК «Суми», до якої він доєднався у 2014 році, тож десь от якраз 10 років пустили, аніж харків'яни, ну і мають 19 очок в активі. Зараз Євпак заволодів м'ячем тут в глибині поля. Данило Книш. Книш пробиває по воротах у ближній кут воріт Варакути. І тут Імреков просто вибиває м'яч подалі. Вибиває м'яч на кутових. І Варакута опиняється чомусь на газоні. От зараз на повторі бачимо цей момент. Трішечки так Капіноса хитнув. З цією метою зберегли склад. Тут обрізка і помилка дуже груба від футболіста харківської команди. Поламар віддає передачу на Сасовського. Сасовський пробиває по воротах. І Мереков подалі вибиває. Чиглов продовжує атаку команди. Чиглов назад на Корохова. Від нього довга передача вперед. Моура м'яч, здається, спочатку прийняв, але тут боротьба з Ульяновим. Моура далі в штрафний майданчик вбігає. Немає порушення правил. Красномовний жест арбітра ми побачили. Але атака гостей продовжується. Навіс у штрафний майданчик. Передача довга від нього. Знову неточна передача. Сьогодні помиляються гравці «Металіста 1925». І, напевно, що от саме сумчани змушують їх це робити. Книж зараз з м'ячем у штрафному майданчику. Вже перебуває удар по воротах. І на місці перебуває Данило Варакута. Забирає м'яч тут впевнено до своїх рук. Знову ж таки вже вкотре. Снурніцин. По флангу далі. Кравець. Його навіс. Такий простріл. Небезпечно. Ну і кутовий зараз буде наприкінці першого тайму. Від Юрія Кравчука пішов м'яч. Так в підкаті Шланчика, який вже доволі досвідчений асистент. І сьогодні він проводить свій вже фрімпонга вперед. Вибиває м'яч Литвиненко. Тут Мафвента на Моуру. Моура з м'ячем по флангу на фрімпонга, і стоїть і переживає за гру своєї команди. Там на дальньому плані і Патрік Ван Леон був також на ногах. Капінос, його навіс, удар по воротах, ближній. Ну от поки що дві заміни у «Металіста 1925» відбулося, і Калітвінцев якраз був на ваших екранах. Знову Моура в боротьбі з Ульяновим, продовжує навіс від нього, і Новотрясов головою виносить. Атака харків'ян продовжується. Бурячук, удар по воротах! І що, забиває, зараховує арбітр цей гол. І визначається номер 9 Андрій Бурячук. Одним дотиком Бурячук. От зараз цей момент бачимо більш крупно, прийняв однією ногою і правою. Надсилає Бурячук на цю позицію. Ну і також бачимо, що Сергій Стень минулого разу також грав у стартовому складі. Сьогодні обидва ці гравці, і Салюк, і Стень, перебувають на лаві запасних своєї команди. Тож сьогодні ще можемо ми їх побачити в дії. Тут Калітвінцев навішує
на дальню стійку. Книж перший на м'ячі, але корпус ставить Моура, відтісняє м'яч. Капіно спробуває, м'яч влучає в гравця. Тут на підбирання Паламар, але вийшла така скидка на Імерекова. І заволодів м'ячем Імереков. І після цього вже встиг вставити ногу Книж і сфолити на гравцеві металіста 19-25. І буде штрафний на користь гостя. Зможе спробувати допомогти команді, як мінімум, рахунок зрівняти. Лебеденко стріляє по воротах. Ось перша дія Олександра Лебеденка. І от одразу він цією дією показує. Тут Імереков. Імереков на Моуру. Моура й мчить з м'ячем вперед. Є підтримка вже з в гру в цьому епізоді. Сьомий номер. Металіст 19-25. Бачимо, пробує по воротах. Виходить тут на футбольне поле. Зараз побачимо, замість кого відбувся. Це замін, удар по воротах відбувся зараз. Який момент небезпечний. Біля воріт металіст 19-25. Арі Моура, на поле виходить момент. Номер 8. Обінай Самуель. Ось він момент. Зараз на повторі бачимо ще раз. Скидка, шпирьонок. Пробуває команди. Але бачимо, так підтискає Вікторія наприкінці матчу. О, зараз може бути непогано, немає положення поза грою, Ульянов пробуває по воротах, але ні, все ж таки фіксує Володимир Штанчук. Зрусів саме гравця суперника. І на цьому, друзі, лунає фінальний свісток, який сповіщає, що матч завершується з рахунком 1-0 на користь гостей нашого матчу, на користь металіста 19-25.